Ютуб канал дитячі аудіокнижки українською. Злючко, колючко, Георгій Скребицький. Влітку у лісі, у густій траві, влаштувала їжачиха гніздо, і там народилися в неї троє маленьких їжаченят. Їжачиха стерегла дітей від ворогів і годувала їх своїм молоком. Вляжеться на бік, а їжаченята підповзуть до неї і почнуть молоко смоктати. Нагодує їжачиха дітей та й піде на полювання. Бігає по лісі, під кущами, ловить жуків, черв'яків, жаб. А їжаченята у цей час залишаються в гнізді, притуляться один до одного і чекають, поки мати повернеться. Якось пішла їжачиха по їжу, а тим часом до гнізда підбіг маленький хижий звір – тхір. Почув він їжаченят і захотів їх з'їсти. Добре, що їжачиха вчасно до дітей повернулася. Побачила вона тхора, зафурчала і одразу накинулася на нього. Боляче вколола своїми голками тхір і втік. Підросли їжаченята і вирушили разом із матір'ю на перше полювання. Двоє їжаченят коло їжачихи крутяться, а третє, найспритніше, трохи відбігло. Побачило комашку, зафурчало, запихкало. Якби хтось не відняв її, справжній злючко-колючко. Скоро їжаченята підросли. Пішли від їжачихи і стали жити кожен сам по собі. Злючко-колючко теж відокремився. Якось біг він по лісі. Раптом назустріч йому виповзла велика отруйна змія – гадюка. Злючко-колючко не злякався страшної змії, приноровився та й схопив її зубами. Звивається змія, хоче вкусити їжачка – але не може, усе на колючки наштрикається. Задушив злючко-колючко змію та й з'їв. Якось побачила злючка-колючка лисиця, та й одразу кинулася на нього. Тільки-но зібралася схопити, а їжачок клубком згорнувся. Колючки на всі боки вистромив. Спробуй, вкуси! Бачить лисиця, що не з'їсти їй їжака, і почала його лапкою торкати, по траві качати. Підкотила лисиця їжачка до струмочка, та й у нього і зіштовхнула. А сама стереже, коли їжачок розгорнеться і почне з води вилазити. Ось тут вона його за ніс і схопить. Тільки злючко-колючко не поліз на берег, де на нього лисиця чекала, а переплив на інший бік та й утік до лісу. Так лисиця ні з чим і залишилася. Настала осінь. Холодно в лісі. Усі комашки та черв'яки на зиму сховалися. Почав злючко-колючко до зими готуватися. Набере сухої трави повний рот, та ще й на колючки листя начіпляє і несе будувати собі гніздо. Влаштував собі злючко-колючко у кущах тепле гніздечко. Заліг у нього, згорнувся клубком і заснув міцним сном на всю зиму до теплих весняних днів. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.